Всіх вітаю. Сьогодні у нас 7 серпня 2024 року, Центральна Україна. Оце на цей час починає дозрівати середньостиглий сорт американської селекції під назвою Black Amber. Оригінатор Флойд Зайгер цього сорту. Сорт бачу супервурожайний. Це в мене друге плодоношення. В тому році було перше сигнальне плодоношення. Цей сорт я з третьої спроби тільки зміг достати. Перша спроба була невдала, друга теж. Я вже думаю, та ну як чорту цей сорт, щось не можу його дістати нормально. Получається пересорт. Але з третьої спроби вийшло. Сорт сам іде середньорослий. Ось таке компактне деревце, ось отак виглядає, є переріст на окулюровку, на зимове весняне щеплення, кому цікаво, звертайтесь, тільки бажано у Viber, бо по телефону балакати часу зовсім немає. Підщепа дика лича, дерево було посаджене, якщо не помиляюсь, в 2021 або 2022 році, це треба в журнал дивитись, не пам'ятаю. Сорт сам середньозімостійкий. Для Центральної України, думаю, що норм. Як буде для західних регіонів і північних, не знаю. Це треба пробувати. Сорт бачу просто супервурожайний. Він мене, чесно, дуже вразив своєю врожайністю. Це воно було все пронормовано. Потім пройшов град, теж пронормував, ще повикидав. І все одно бачу, що я залишив, ну чесно, багатенько, ось отак, гляньте, як обліпіха або як виноград. Плоди навіть з такою загрузкою доволі непоганого розміру. Я думаю, десь грамів 90-100. Зараз з вами і попробуємо також поміряємо вагу і цукор. Але можна його вже з дерева їсти і зараз, він доволі непоганий по смаку. Але краще диплоїдні сливи зірвати перед дозріванням, там за пару днів, і потім покласти десь в холодне темне приміщення. Ну не в холодильник, а просто в темне приміщення. В моєму випадку це буде підвал. І вони дозрівають в такому вигляді просто чудово. Вони становяться такі дуже соковиті і смачні, краще, ніж з дерева. У цього сорту ще дуже гарний плюс, бо в диплоїдних сливах є такий мінус. Не відділяється кістка. В цього сорту вона гарно відокремлюється, просто супер. Так, і ще хотів відмітити, що цей сорт, колеги кажуть, дуже гарно транспортується до 10 днів. Так що це беріть до уваги. Я думаю, що це дійсно промисловий сорт для супермаркетів, для ринку. Просто бомбезний. Це таких дерев влупити, оце з таким запиленням, це просто пушка-ракета. Так, ну зараз я обриваю цей сорт. Десь 3-5 днів він полежав в мене у підвалі. І потім з вами будемо дегустувати. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, сьогодні в нас 12 серпня. Оце Black Amber після дозарювання. Я його сьогодні попробував. Оце з нього зараз тече як з чашки. Дуже соковитий став. Дозарився. Так, ну, що тут? Давайте побачимо, яка вага у плодів. 121 грам. Так це ж загрузка була, ви ж бачили. Там яка бліпіха забито все було. 117. 121. На вигляд дуже схоже, що на Анжелена, так само дуже схоже на Дофісандру, але ті сорти в трохи інший період. Анжелено пізня, вона збирається приблизно кінець вересня, а Дофісандра ранній сорт. Він збирається там початок, середина липня. Все в залежності від регіону. Так. Ну, вага за 100 грамів. Я вважаю, це показник дуже гарний.
з такою загрузкою 100 і вище. Так, давайте зараз розріжемо таке, де вже повністю м'яке, побачимо, що всередині. Дивіться, пурпуриновий нальот стираєш, і він такий стає чорного кольору, дуже гарний. Запах є, відчувається слива та олеча, коли от нюхаєш його. Так, давайте розріжемо. М'якоть зараз стає така з жовтого на світло-червоний колір. Ось дивіться, по вмісту соку. Ось натискаю, соку дуже багато. Дуже соковитий. Так, по кісточці воно відділяється чи ні? Відділяється. Дивіться, я ось так беру і витягаю. Кісточка дуже маленька. Дуже маленька. Навіть 1 грам. Так. Давайте ще розріжу. О, оцей повністю стиглий. М'який. Не поняв, як я розрізав так. Ага, кісточка трохи тріснута була. Ось вона. Повністю свободна. Так, тепер давайте проміряємо цукор. І будемо дегустувати цей смаколик. Сок прозорий. Так. Цукор 16. Клас. Соку багато. Ну, як бачите, все тече. Він бризгав у всі сторони. Дуже соковитий, смачний сорт. Пробуємо. М'якоть солодка-солодка. Соковита-соковита. Шкірка трохи з кислинкою. Дуже виражений, приємний присмак. Чимось він мені схожий на Larry N по присмаку. Той теж дуже-дуже смачний сорт солодкий. Але він буде пізніше. Він буде десь на 15 вересня. Через місяць аж він буде. А цей сорт, виходить, ось початок другої декади серпня. Після дозарювання він вже повністю готовий. Шкірка хрустить, м'якоть така вона, можна сказати, вроді і плотна, і в той час же вона тає в роті. Класна, дуже солодка, з приємним вираженим присмаком сливи. О, воно йде сюди, залазь до мене. Залазь. О, це ручний птах у мене є такий. Так, ну що, можу рекомендувати цей сорт. Це просто смачний, солодкий смаколик. Як для себе все, так само в промислові можна по-любому. Він дуже врожайний, тримає при гарному врожаї гарний калібр. Не гніє, не сиплеться. Класний сорт, що я можу сказати. А цей досі сидить. Попугайчик. Лети. Так, ну що, друзі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, підтримуйте канал, не забувайте, по-любому, вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.